Біля 105-го кабінету Ужгородської міської ради черга. Тут стартував прийом документів на отримання матеріальної допомоги паралельно з іншими виплатами ужгородцям, які прихистили переселенців. Спочатку було четверо, вони поїхали за кордон, жили місяцями. Тепер живуть двоє із Донецької, з Краматорської і Славянської. Поки що про допомогу тільки чув з телебачення, а більше нічого ще нічого не має. Проживає двоє. Так, звідки, який період часу живуть уже? Уже, прямо з 25 лютого люди проживали. А які документи ви в курсі принесли? Я свідоцтво про власність, копію паспорта, ідентифікаційний номер, довідка проживаючих. Ось такі. Я дізналася по інтернету. Документи треба, скільки людей проживає, реквізити з банка. І оце понести туди. Скільки людей у вас проживає? Троє. Троє з Харкова. То моя племінниця, да, із дитиною 10-річною і з чоловіком. З травня місяця проживають. Я працюю на заправці оператором, в мене зарплата дуже мала, але мені ця допомога треба, бо я чесно вам скажу, це моя племінниця, я від них не можу гроші брати, а на мою зарплату я не можу, розумієте, повністю. Я в будинку частному проживаю, покамість газ ми не включали. Покамість. А зараз вже будемо включати, там вже більше треба буде платити за комунальні послуги. Пригодиться, і якщо я її одержу, я дуже благодарна. 4000 гривень – такий розмір одноразової матеріальної допомоги отримують містяни, які у вересні безоплатно прихистили у себе двох і більше внутрішньопереміщених осіб на період не менше 30 календарних днів. Кошти виділять з обласного бюджету. У зв'язку з внесенням змін до обласної програми «Турбота», мешканці міста Ужгорода можуть звернутися за компенсацією з обласного бюджету за тимчасове розміщення внутрішньопереміщених осіб. Подати пакет документів, а саме, треба мати з собою оригінал паспорту, коду, відповідно копія паспорту, копія коду, документ, який підтверджує право власності на майно, копії довідок внутрішньопереміщених осіб, а також банківські реквізити, куди перераховувати кошти. Люди можуть до кінця року звертатися, але проживати внутрішньо переміщені особи мають у них вересень-жовтень, так сказано в листі, і не менше, ніж 30 днів. Варто додати, прийом документів здійснюватиметься в Ужгородській міській раді щомісяця у перші 5 робочих днів до кінця 2022 року.